6 травня православна церква вшанувала Георгія Побідоносця. Саме у день свого покровителя донські козаки Міуського юрта зібралися на коло. Так називається орган козацького самоврядування. Запросили і найвище керівництво. Генерал Микола Козіцин у донського козацтва вважається не просто атаманом, а головним охоронцем традицій. Ну, козак – це перво-наперво хороший сім'янин, хлібороб хороший, воїн, який завжди мог захистити себе, близьких. Ну і на сьогоднішній день козаки говорять то, о чому думають багато, але бояться говорити і не хочуть говорити. А ми говоримо, що земля повинна принадлежати дійсно народу, хлібопашцю, власть повинна бути для народу. Чим буде багатший народ жити, тим буде багатша власть жити. Чим більше буде крепший народ, тим буде, крепша дисципліна в будь-якому державі. Микола Іванович також багато казав про вшанування предків, дружбу слов'янських народів та єднання козацтва із православною церквою. Козаки з рангом нижче в традиціях власної організації вочевидь розбираються не так прискіпливо, особливо що стосується церковних ритуалів. Хто молитву не знає, хто хреста не носить, а хто хреститься невірно. Чимпанатець був дуже обурений і провів курс парафіянина просто на Майдані. Як треба правильно креститися? Три хреста на чоло. Затім, якщо сюди хрестом, то ми крест переворачуємо. Потім крест, коли зображаєш, на ній існує. Затім направо. Налево. Не просто как-нибудь, как калека какой-то. Калека, не можешь крестить, значит, не иди козаков. Крест – это всему проверка. Перекрестился. Если руку оставляешь, класс, значит, крест ломаешь. Поэтому перекреститься, не дергаться, руку опустить. Три вида поклона. Поясной и земной. Все понятно? Козаки пообіцяли виправитись і зробити знання молитов обов'язковою умовою для прийняття в свої ряди. Цього понеділка, поки без православного екзамена, прийняли в козаки майже 20 чоловік. Усього міський юрт, за словами керівників, налічує більше 400 козаків. І це стало головною причиною присвоєння міському козацькому об'єднанню статусу округу. Прибувають з інших районів, і север області нашої буде. Козаки хочуть, а в юрт це ж ніяк не можливо. Ну як можна район в район засунути? Це ж нереально. От тому вирішили. Обратилися ми к атаману війська Донського Николаю Івановичу Козіцину з просьбою о том, щоб нам дали статус округа. От, дали нам статус округа. Тепер ми окружна організація. І по Мін'юсту України ми будемо зареєстровані як Міус Донський Козачий округ Всевеликого війська Донського. От, кстати, поки єдинственний округ, который имеет название, я имею в виду, округа по всей Украине. Козаки тепер уже Міуського округу обрали собі керівників, отримали медалі і звання, благословились у священника і прийнялись за святковий куліш. Та на одних лише зібраннях обіцяють не зупинятися. У найближчих планах – створення дитячих організацій. Вікторія Кряд, Дмитро Бондаренко, Дмитро Коробков, Ігор Вершинін, новини телекомпанія «Луч».